Шановні харків'яни, продовжуємо відновлення доріг. Життя триває. Київський напрямок, Дніпровський напрямок, також основні евакуаційні і гуманітарні напрямки ми маємо відновлювати. Звичайно, що це не в тому вигляді велике будівництво, яке у нас тривало останні декілька років. Але все одно ми маємо забезпечити проїзну частину цих автошляхів для того, щоб люди могли нормально приїжджати і не отримувати якісь незручності. Працюємо далі. Слава Україні!